Перш за все, радий всіх вас бачити, радий бути сьогодні присутнім тут, серед героїв в місті, місті Героїв Харків. Для мене честь нагородити і подякувати кожному з вас за ту перемогу, яку ви несете щодня, за ту незалежність, яку ви забезпечуєте, і за той суверенітет, який ви захищаєте. А значить, за те майбутнє, яке ви даруєте разом з усіма Збройними силами України, з нашими нацгвардійцями, з територіальної оборони. Я знаю, тут представники як ЗСУ, так і тероборони. Значить, ви все це несете. Тобто я вам бажаю всім перемоги. Бережіть себе, рідних, близьких. Щира вдячність, низький уклін всім вашим побратимам, яких сьогодні немає, але вони назавжди в серці і в історії нашої держави. Слава Україні! Героям слава! Пан Дмитро, вітаю вас, дякую за службу. З українським народом. Вітаю, дякую за службу. Тупаков на блокпункт. Пан Дмитро, Ігор Анатольович, дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Віталій, дякую за службу. Бережіть себе. Служу українському народу. Валерій Михайлович, дякую вам за все. Дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Даніель, дякую за службу. Дякую. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Дякую за службу. Дякую. Служу українському народу. Дякую.